смотри. Как поеду плашу. Так, огляд гри, ферма та ліс, чарівний комодик. Му! Корова – це яка тварина? Де вона живе? Я на фермі. Так, вона на фермі живе. Це домашня тварина. Вона хоче спрятатися з деревом. Вона хоче на фермі. Це гусочка. Це домашня тварина, де? Совушка. Вона хоче на ліс. Так, в лісі живе. Там. Їнок і теж. Також в ліс. Ко-ко-ко. Курочка. На фермі. Так, це домашня тварина. Я медведь. Я хочу забирати яблоки. І білочка. Також дика тварина. І там я. І фічка. Дика тварина. Туда? Так, в лісі живе. Я ось така котик. Індик – це домашня тварина. Я хочу туди. Так, на фермі. Туди. Що в нас тут залишилось, варінь? Грибочки, ягодки, овочі, фрукти залишились. І тут грибочок. Грибочок. Де він зростає? Туди. В лісі, так. А гарбуз ми вирощуємо на огороді. А ось дивись, картопля, картопля. Все саджають люди на угоду. Да. Тому на ферму. Помідор також. Все, ти все розсортувала. Всім пока! Всім пока!